Тетяна Ткаченко працює директоркою музею мистецтв вже понад 18 років. Свій день на роботі вона починає, як належить керівникові, планірки. Та для неї це не робота, для неї це справжня любов з дитинства. У музеї це стихія з дня, мабуть, мого народження. Це, можливо, так, да, інколи кажуть там з молоком матері, а в мене тут ближче, можливо, генно до тата. Всі подорожі, які були в свій час, це завжди найголовніше було, це відвідування музею. Не дивлячись на музейні вподобання, 17-річна Тетяна мріяла пов'язати своє життя з театральним мистецтвом. Але за сімейними обставинами їй довелося вступити на історичний факультет Кіровоградського педуніверситету, де вже будучи студенткою третього курсу, Тетяна остаточно захопилася музейною справою. Прийшла працювати в краєзнавчий музей, писати дипломну роботу. І залишилась там. Наразі Тетяна має 23 роки музейного стажу, повагу серед колег і неабиякі професійні досягнення. Я прийшла працювати в музей, у нас була колекція 6 тисяч експонатів. Зараз у нас понад 16 тисяч для художнього музею, тобто музею художнього профілю, мистецького профілю. Це колосальний ривок. На сьогодні в музеї зберігаються унікальні колекції порцеляни, керамічних творів, неймовірні графічні полотна. Також можна відвідати кабінет медалей та монет і експозиційний проєкт – без перебільшень, безцінну картину польського живописця Войцеха Косака «Кривава неділя» у Петербурзі 9 січня 1905 року та багато іншого. Ми робимо реекспозиції дуже часто, тому що у нас з того, що ви бачите зараз в залах, от зараз ми можемо пройтися, це 4% наших фондів. Аби залучити якомога більшу аудиторію до експозиційних залів, директорка налаштована на переформат музею загалом. Тут проходять весільні церемонії, майстер-класи, презентації, а окремий акцент робиться на фотосесії. Ми вже повністю зрушили стереотип, що музей – це тихе життя. Тобто зайшов і не дихаєш. Ми навпаки навіть хвалимо людей, коли вони просто фотографують, ходять з телефону. Тому що, ой, нам забороняють. Ми кажемо, та навпаки, ви ж відмітите, ви поставите чи хештег, чи поставите геолокацію, і люди захочуть прийти і побачити. Але не дивлячись на потужну жагу до роботи, Тетяна зізнається, що в музейній сфері є безліч недоліків, мінімальні заробітні плати або абсолютна відсутність поповнення архівів з боку держави. А от Тетяна переконана, що музеї є не тільки інструментом передавання культурного надбання на віки, а й першочерговим туристичним об'єктом, який необхідно цінити. Треба зберігати те, що вже є. Тому що якщо втрачати музейні експонати, то що ж тоді зберігати? Країни, які розуміють і вкладають в культуру, в туризм, вони перш за все вкладають те, що будуть відвідувати через 100, через 200 років. У вас же є можливість відвідати музей свого міста просто зараз, і варто це зробити тому, щоб просто насолодитися життям і мистецтвом, тому що життя без мистецтва воно просто бліде або сіре.